Я хочу продовжити думку з приводу мотивації, причин того, що зараз відбувається. Ну, якщо не брати проросійські наративи, які кажуть, що не потрібна війна ні Україні, ні Росії, то не зрозуміло, чому ж тоді Росія накопичує війська на кордоні з Україною, якщо і війна не потрібна. Насправді, ми бачимо, що агресивні наміри має в першу чергу Російська Федерація. І коли вона нарощує військовий потенціал на кордоні, то вона, очевидно, хоче досягнути певних політичних цілей, які в інший спосіб вона не бачить можливості досягнути. Давайте подивимося на Путіна. Йому в наступному році 70 років. Що в цієї людини немає для життя? Гроші? Слави? Що? В нього є все. Він уже знаходиться в тому віці, коли він повинен думати про щось вічне і велике. І, напевно, він думає про те, як він війде в цю історію. Да? Що про нього скажуть після нього? Він чітко змалював головну свою задачу, яку, як він її бачить. Він сказав, що найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття був розпад Радянського Союзу. Якщо ви подивитесь уважно на те, що він робить, він намагається, як йому здається, нівелювати наслідки цієї катастрофи. А це значить, що він хоче відтворити, як він каже, історичну Росію, навіть не в кордонах Радянського Союзу, в кордонах, якщо вийде, навіть Російської імперії. Більше того, зверніть увагу, він навіть не ставить питання про відродження СРСР. Він активно критикує Леніна, що він через свій Радянський Союз розвалив історичну Росію і так далі, так далі, так далі. Якщо ви подивитесь на його риторику, що Росія подарувала незалежним державам величезні російські території, і вони, значить, забравши ці території, тепер вважають, що вони Росії нічим не зобов'язані, і далі він каже, ми зараз працюємо над вирішенням цього питання. Отже, ми повинні розуміти, що він хоче. Його питання Донбасу, Криму, води в Крим, там ще чогось хвилюють, напевно, як і кожного керівника країни. Але він перед собою бачить стратегічну мету. Стратегічна мета – це включення України до складу російської нової історичної, як він каже, держави. І, власне, кажуть, що ця тривала війна, яка вже йде 7-й рік, її не можна закінчити, дивлячись йому в очі. Не можна... закінчити виконання Мінських угод, визнанням Криму, відмова від Донбасу. Всі поступки, які ви собі уявляєте, які, на думку деяких наших зелених політиків, приведуть до миру, вони не зупинять агресора. Тому що політика умиротворення агресора лише розпалює його апетит. І тому сьогодні, коли ми говоримо про те, що відбувається, я згадую Антона Павловича Чехова. Пам'ятаєте його знаменитий вислів? Якщо в першому акті п'єси висить рушниця, то вона в останньому акті обов'язково вистрілить. Коли настане цей останній акт, можна сперечатися. Але ні в кого не повинно бути сумніву. Він обов'язково вдасться до військової агресії. Сьогодні, завтра, через місяць, через рік. Я не знаю. Напевно, і Путін теж не знає. Тому що сьогодні він нарощує війська, готуючись до перемовин з Байденом. Як це буде? Чим це закінчиться? Чим закінчиться перемова? Ми теж не знаємо. І Байден не знає. Але вони готові сьогодні діяти, зосереджуючись біля України. До речі, ви показали карту. Дуже цікаво, да? Якщо подивитися на розташування українських військ зараз, там. Вони вкрай невигідному стані. Вони повернуті всі до агресора практично спиною. І те, як розгорнули, подивіться, як розгорнули три угруповання. Одне в Криму, інше в Ростовській області і північніше в Луганській. Бачите? Тобто вимальовується, в принципі, схема. За спиною наших військ Дніпро. Це значить, що постачання військ в разі військової агресії буде складним. Переправи через Дніпро, якщо вони візьмуть під контроль або знищать, наша армія просто опиняється в котлі. Якщо говорити про війну, він же ж не буде втягуватись в довгострокову війну. Його метою в даному етапі може бути розгром Збройних сил України. А так як вони розташовані, їх дуже легко точити там. З північного напрямку в напрямку Дніпра, з півдня, зараз вони закрили Керченську протоку практично, перекидають з Каспійської флотилії
кораблі сюди на для чого? Для десантної операції на за Маріуполь в тил української армії і кримське угруповання, яке буде виходити на Нову Каховку. В цілому їм потрібно відтіснити українську армію, замкнути кільце, не дати уйти за Дніпро. Оборонятися на цих позиціях фізично неможливо. Якщо ми там залишимося, нас просто оточать і знищать. І тому в даному випадку він прекрасно розуміє переваги свого зараз стратегічного становища чисто з військової точки зору. Тому єдине, що його стримує, він не розуміє, як буде реагувати Байден. Він пам'ятає одну річ, яку сказав колись президент Обама, коли Байден був віце-президентом. Обама сказав так, ви пам'ятаєте, він же не втручався і практично не стримав Росію. Він сказав, що проблема полягає в тому, що Росії значно більше хочеться захопити Україну, ніж нам її захистити. Байден – це людина величезного досвіду і величезного розуму. Я думаю, що він прекрасно зробив висновки з тих помилок, які були допущені американською адміністрацією. Його реакція зараз, вона абсолютно стримана і правильна. Голова комітету начальників штабів Збройних сил США телефонував генералу Герасимову. Причому вони домовились не розголошувати, про що ми не говорили. Но повірте, коли начальник, коли така серйозна військова посадова особа Сполучених Штатів телефонує напряму, вони, їм є про що говорити. Міністр оборони США телефонував нашому міністру оборони, пану Тарану. Блінкен розмовляв з Кулебою. Нарешті Байден зателефонував в Київ і після цього говорив з Путіним. Путін може аплодувати собі. В мінський формат його більше не влаштовує. Він не бачить ні Німеччину, ні Францію рівними собі. Він хоче розмовляти з США. Він цього досягнув. Але він глибоко помиляється, якщо він думає, що з американцями можна торгуватися. Американці не будуть торгуватися. Американці готові обговорювати будь-які проблеми. Але вони не на базарі. Вони не люди, які торгують політичними принципами. І тому, якщо його ілюзії, як то кажуть, стануть очевидними, коли він зрозуміє, що можна вдарити, він вдарить одразу, не задумуючись. І тут дуже велика роль залежить від нас самих. Саме слабке місце сьогодні, яке є в Україні, це наше керівництво. Я хочу прямо про це сказати. Я попробую зараз декілька фактів навести. Знаєте, я би хотів до нашої аудиторії зреагувати. От ви зараз плескали тому, що сказав пан Ренва. Так, це проблема керівництва. Але ми зараз, напевно, все-таки не маємо плескати, а думати, як підсилити керівництво. Це дуже важливо. Дивіться. Тому що такий перше, час. Перше. Сьогодні 15 квітня. До цього часу не затверджено державне оборонне замовлення. На наших кордонах концентруються війська, середина квітня. Вони з контрабандистами борються, там висилають когось, засилають, виясняють, хто за харківські угоди голосував. Я так думаю, що наступним вони вже будуть Переяславські угоди Богдана Хмельницького обговорювати. Но те, що у них державне оборонне замовлення не запущене в роботу в середині квітня, коли ж вони його будуть виконувати, в умовах військової загрози, це свідчить про що? Про адекватність влади. Позиція номер два. Бюджет Міністерства оборони на 2021 рік на 380 мільйонів менший, ніж бюджет Міністерства оборони в 2020 році. Збільшили фінансування СБУ, прокуратури, МВС, всім, крім армії. Вибачте, ви до чого готуєтесь? Ви що, не розумієте, що в армії величезні є проблеми, які потрібно вирішувати, в тому числі фінансовим шляхом? Скажіть, будь ласка, яка мотивація зараз? Ви чули, щоб в умовах загострення ситуації президент звертався до народу? Сказав, бо ви знаєте, у нас Шмигаль недієздатний і весь його уряд. Давайте створимо уряд національної єдності, мобілізуємося, покажемо нашу спільну, як то кажуть, позицію. Я не буду зараз говорити, хто з якої партії, візьмемо професіоналів і почнемо працювати для того, щоб відсіч агресору дати. Повірте мені, менше буде наглості у Путіна, коли він побачить цю консолідацію і цю рішучість керівництва. А якщо він кидається із крайності в крайність, то він поїхав в Туреччину, сказав, що тепер Реджеп Ердоган наш друг і союзник, після чого заборонили польоти в Туреччину. Сьогодні виступає міністр закордонних справ Туреччини, каже, ми нікого не підтримуємо, ні Росію, ні Україну. Завтра він летить в Францію, сьогодні виступає міністр закордонних справ, каже, ну,
вступ України в ЄС, це навіть не обговорюється це питання. І перспектив сьогодні про це навіть перспективи не може бути. Пан Рава, підсумовуючи, я підсумовую, якраз хочу сказати, летить Францію важливий нас, момент. От Мирослава дуже цікаво сказала. Нас сказала, що сьогодні як далеко зайдуть Сполучені Штати в підтримках, не знають навіть в США. Чи хочуть американці допоможуть в тому випадку, коли побачать, що українці чинять опір. Якщо вони будуть битися, навіть в цій ситуації, коли їх ніхто не збирається підтримати військовим шляхом, повірте, вони залежать від громадської думки, західні уряди. І якщо ми покажемо, що ми можемо чинити опір, як це зробила маленька Фінляндія в 39-му році, повірте нам, тоді, отоді нам допоможуть. А чекати, що за нас хтось зробить, викиньте ці ілюзії. Крім нас, ніхто нашу країну не захистить.